Сонце, пляж, музика. Втім, Казантип – це вже більше, ніж фестиваль. Його називають окремою державою зі своїми правилами і законами. Візу до цієї республіки щастя отримала і Юлія Вебер. Полдень до відкриття ще з десяток годин. Hello! А святкування уже в розпалі і в піні. Реальне щастя. Що ще людям потрібно? Це рай. Чого не потрібно? Ні піти, ні їсти. Все, вот. Поруч також дехто зробив заплив, а хтось уже доплив куди треба і святкує. Дуже приємно, дуже. Дехто більш традиційний робить запливи у морі, як от Рубен. Я тут, щоб купатися, слухати музику і насолоджуватися усім довкола. Якщо коротко, все на Казантипі в нормі. Засмаглі дівчата танцюють топлес і встигають злитися із кимось ще зовсім білим. Я просто з Сибіря, вона видна відсюди. Видно. Іноземців, мабуть, більше, ніж українців. Я Мікі Маус із Франції. Приїхав сюди, щоб відсвяткувати день народження. Я з Америки, і я чула, це найкраща вечірка. Правильно, вечірка? Я взагалі дантист зі Швейцарії, але ще як лабер, і тут так круто, я вже втретє тут. Так отакий я старий тусовщик. І всі тобі раді. Йоба! Оце ти молодець. З допінгів помічене шампанське в особливо великих кількостях і ще. А тут же на піску люди із звичним казантипівським аксесуаром, жовтою валізою, всім її виглядом показують, як було погано без Казантипа цілий рік. 15 місяців від щастя і продовження фрази. Так можна без внутрішнього міра остатися. І от врешті ніч вони можуть отримати офіційне благословення президента Казантипу Нікіти І, отого, який в центрі сцени в надутих білих рукавицях. Вийшов і заспівав підопічним пісню змістовну. Бла-бла-бла. На відкритті серед гостей республіки був помічений діджей Сандер Ван Дорн. Потрясав фанів бітами і яскравою підтанцьовкою. Під музику внизу з усіма непафосно відривався Володимир Путін. Всілякі інші короновані особи, багато прибульців з космосу і тьма тьмуща роботів. Ви точно робот? Я робот, так. Я не заржавів. Тут тільки ті роботи, які не ржаві. Наостанок попередили, якщо хтось хоч раз побуває на Казантипі, з ним також може трапитися подібне. Або отаке, чи таке. Юлія Вебер, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.